Харкову і на тих всіх бандитів, які прогнали місто в Харкові. Через те, що я 20 років був назад в Харкові, і зараз я не знаю Харків. Тут якесь зборище Совків. Невже місто Харків – Совкове місто? Я вірю у товариство, що все-таки місто Харків – це є вільне місто. Це є місто демократичних традицій. Так, важливо, не всі погоджуються з тим, що я кажу. Але завжди вони мене уважно вислуховували. А ще що твориться? Бандити намагаються мені набити пику. Та я сам, кого хочеш, пику наб'ю. Ви подивіться на мене. Але хіба мудрість набити пику? Мудрість організувати життя. Вірно, товариство? Мудрість жити злагоджено. Вміти з сусідами мати сусідам добросусідські відносини. І тому я закликаю, товариство, закликаю вас, закликаю тих, що навколо, давайте жити мирно. Можливо, у нас різні спідозади, але ми хочемо побудувати нашу українську національну державу. Слава Україні! Олег Закарпенко!